До спуску з гірки готується тернополянка Василина Поліщук. Дівчина розповідає, як дізналась про встановлення рекорду. У мене дуже гарна сусідка є, яка трошки підбадьорена. Ну, ми вирішили провести гарний час. Андрій Фігурський каже, на цьому спуску разом із сім'єю катаються кожного тижня. Дуже цікава ініціатива, дуже зацікавилося. Ну, такого в Тернополі ще не було. Через то вирішив приєднатися, долучитися до такої кльової штуки. Ініціатор встановлення рекорду Віталій Кирилов дає старт. Рекорд фіксує міський голова Тернополя Сергій Надал, який також долучився до з'їзду з гірки на сноутюбі. Це чудовий приклад того, як можна проводити вільний час разом, всією громадою. Це пропаганда здорового способу життя. Зараз ми зафіксували 67 людей, спустились одночасно. Це рекорд Тернополя однозначно, але можливо і рекорд України, бо я принаймні не читав про те, що десь хтось таке організовував. Тернополянка Ольга Джмелик каже, з цієї гірки з'їхала вперше. Це було просто надзвичайно круто, емоції зашкалюють. Коли іменно колективом, що один за одного чіпається ланцюжком, це було дуже-дуже класно. Хочу ще. Віталій Кирилов розповідає, як виникла ідея встановлення рекорду. Я побачив картинку в інтернеті, де велика кількість людей спускаються на клейонці. От. І в мене виникла ідея про те, що ми можемо це організувати культурно. Тарас Бурак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.